Ох, є любов, о, велике щастя. Ох, є любов, любить він і нас. Напасти спер би та худися нам виповниться. Правду написано, хліб на своєму буде жити людину кожним словом чи подвіг. Збожик, що написано, спокушу Господа Бога свого, в'їдися на Боже, написано Господа Бога своєму клоняйся, вже в дому йому. Кайся в жили царство небесне, їдь за мною, зроблю вас словцями людей. Боженні Бог і Духом, їхнє царство небесне, мені смучені, вони витішені, боженні лагінням, дрим спадкують вони, боженні володінь, спередні правду, вони будуть на удобні, боженні милостиві, мені вони будуть, боженні чість серця, вони будуть бачити Бога, боженні миротворці, вони синами Божими стануть, боженні Бог і не за правду, бо їхнє царство небесне. Боженні ви, ні гнати вас будуть, будуть блудно вас наговорюватися, як слово лихаре до мене. Жийте, веселіться, народу, бо ваша велика на небесах, вони знали про що були перед вами. Висіль землі, коли сірі зустріють, то чим нас улети, не вертайся на вже наші, бо ще на двір була висипана та потоплена людьми. Весь від розсвіту не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не запалять світильника, щоб поставити його під посуду на свічник світу на всім домі. Так, як ваше світло світи про німечі, вони бачили ваші добрі діла та поставляли лиця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я радувати скончу прок прийшов, не радувати прийшов, але виконати. Раді кажу вам, не земля не минеться, ні йота одна, ні жоден значок закон не минеться, аж поки не збудеться все. Добре, що до немецьких заповідей, то людей так навчить, до мене менше царство небесні, то виконати нам чисто невелике царство небесні. Кажу би вам, коли правність ваша не превищить правності книжники, то просити, то ви не вірите в царство небесне. Ви чули, що було сторонами наказане, не бувайте обіє підає він судові. Я вам кажу, що кожного гнівець на братство підає вже судові. Каже, братство барака підає верховному судові, скаже, дурним підпадає гієні огненій. Тому коли просиш ти до жертівника дара свого, то згадай, що брат щось має на тебе, лиши до дара свого перед жертівником. І ти примирись перше з братом своїм, тоді повертайся, принеси свого дара. Моріться своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі чти, щоб ти супротивник судді не віддав. Це я ж прислужнику тебе не придав, що тебе до весниці не вкинули. Правді кажу тобі, не видріз звідти, поки не висити останнього шеляга. Нічого сказано, чи не перелюбу. Я вам кажу, що кожен подивиться на жінку з справедливістю, вже вчинив з нею перелюб серце своїм. Коли праве око тебе спокушає тебе, і вибір кинуть себе, краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, ніж до єдиного тіла тебе було вкинене. Як правиця тебе спокушає, тебе відчини і кинуть себе. Краще тобі, щоб загинув один собі членів, ніж до єдиного тіла тебе було вкинене. Кожен сказав, хто дружину свою відпускає, не катайся до старості вдову. Я вам кажу, що кожен допускає дружину свою, крім провини розпусти, то доводить до перелюбу, хтось відпущено боротьбу чи не перелюб. Чули, що було сторонами наказане. Клянися правдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не крестись за всім. Ані небо на престол Божий, ні землею, бо підніжу кляніх його це, ані розсаливому, він місто Сирія великого. Кляніть головою своєю, бо навіть однієї волосинки не можуть чинити білою чи чорною. Ваш слухай би, так, так, ні, що пише на це ти лукаво. Ви чули, що сказано, око за око, зуба зуба, я вам кажу, не противте злому. Коли тебе вдарить хто в праву щоку, то підставимо мою другу. То хоч тебе з вас забрати сорочку, то віддає плаща йому. То сила воде тебе буде відбути пророження на милі одної з нею дві. Хто просить то дай, хто хоче позичити тебе, не відвертайся від нього. Ви чули, що сказано, люби свого ближнього, не свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх, посилайте тих, хто вас проклинає. Добрий добро тим, хто навіть вас, самоліться тих, хто вас переслідує. Щоб бути синами Отця, про що небі, що наказує сходить сонцю своєму на злими добрими, дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, як мене самі такі роблять. Коли вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите, чи погано, чи ні, отак, тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Старіться вставляти свою милостиню про людьми, що бачили вас, як ні, то не матимете нагороди від отця вашого, що у небі. Тож, коли чините милостиню, не сурми перед себе, хто робить тіло сімір, постанови та вулиці, що бачили люди. Оправді, кажу вам, не мають вже нагороду свою. Коли чиниш милостиню, знатиме ліву рука твою, що робить правиця твою, що таємна була твоя милостиня, а отець, що бачить таємне, дасть твій явно.
А як молитися, ну бути як тіло це міри, щоб підставати молитися, постановити на прихесті, що бачили люди. По правді кажу вам, вони мають вже народ свою. Коли молишся, віди свою комірщину, зачини свої двері, помилися в цей, що в тайні, а отець, що бачить таємні, дасть тобі явно. Як молодець не прикажете зайвих ті поганим, думають їм, вони будуть вислухані за своє волемовство. Тож не виявляється їм, знає отець ваш небесний, чого потребуєте, ще раніше це ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, навік на небі. І вони щодень нам сьогодні, простим довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не один супробовання, але визвав нас від лукаво, твоє царство і сила слава навіки, амінь. Ви клянемо про все пророх їхні, але прості вам ваш небесний отець. Коли ви не будете для нього прощати, то отець ваш небесний просить вам пророхів ваших. Як постати не будете сумні, як у тілце міри, вони позмінять обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають вже народ свою. Ти коли постиш, намасти свою голову, це своє мище, то пост вони ви людям, а це все, що в тайні, а отець, що бачить таємний, дасть тобі явно. Не складають скарби собі на землі, де нищить їх міль та ржає, де злодії підкопись та окрадають. А й теж собі скарби на небі, де міль не ржає, їх не нищить, де злодії до них не підкопаються та не крадуть. Ось скарб відомити серце твоє. Око – то світильня тіла. Що око тебе буде здорове, то все тіло тебе буде світле. Би твоє око лихе було, то все тіло тебе буде темне. Тож коли світло, що тобі є темрява, то кажеш, то велика темрява. Ніхто двом панам служити не може, бо одно зненавидить, друге любити, або витриматися одного, друге знехтує, не можете Богу відслужити і мамоні. Через там кажу, не журіться про час, ви кажучи, що ми будемо їсти, що напитані, про тіло своє, що ми зодягнемось. Що ж найбільше від її життя відводять тіло, гуляння птахи небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний отець їх годує, чи ж ви не багато вратніше за них? Хто із вас, коли журиться, зможе додати зрост свободоліття одного? І проводять чого клопочитись, мене те на полівілі лек зростають вони, не шить, не прийдуть, не говоримо, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягався так, як одна із них. Ви Бог полює траву, що сьогодні всі, а завтра печку дасть, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягнені вас, маловірні. Через замка, що дивіться про час, ви кажете, що ми будемо їсти, що напитані, про тіло своє, що ми зодягнемось. Бо ж сього-то погане шукають, але знаєте, ось ваш небесний, що сього-то ви потребуєте. Шукайте ж найперше царство Боже правди його, все це вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день сам про себе потребується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб вас не судили, бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас, якою мірою будете міряти, такою відмірять і вам. Чого вас і брата свого заскоку бачиш, колодиш у власному оці не чуєш? Бо як скажеш до брата свого, дай йому заску з ока твого, коли він колоде у власному оці. Лицеміра, вмив перше колоду з власного ока, потім бачить, як він заску з ока брата твого. Не кидайте святого псам, не розсипайте перед своїх перед свинями, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми, обернувшись, не розшматували вас. Просіть, будемо дано, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен, хто просто удержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи у вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли його просити амін? Або коли риву проситиме, подасть йому гадину? Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям до вас, скільки ж більше отець ваш небесний дасть обратим, то проситиме в нього. Тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, і те саме чиніть і ви, бо в цьому закони пророки. Увіходять сни в ритмі, бо просторі ворота широка дорога, що веде до погибелі. І небагато ходять, бо тісніть у ворота, вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Старіться ваших пророків, що приходять до вас у одежі увечі, а всередині кижі вовки, по їхніх плотах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на твердині збирають, а офіки з будяків. Так от кожне дерево добре, родить плоди добрі, а дерево зле, родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоди лихого, ні дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що добре плоди не родить, зрубиться та й гонь кидається. Отож, бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже за мене, Господи, Господи, війде в царство небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато прийде до мене того дня і скажуть, Господи, Господи, хіба не м'ятом ми прокували, хіба не м'ятом демонів ми виганяли, хіба не м'ятом чудо велике творили. І їм оголошую тоді, я ніколи не знав вас. Віть мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих мислів та виконує їх, їм чоловіка розумно, що свій дім збудував на камені. Луна злива, родиться очки, буря знялася, і надіва кинулися, він не впав, а на камені був заснований. Той чоловік, що слухає цих мислів, але їх не виконує, бо їм чоловіка не бачено, що свій дім збудував на піску. Луна злива, родиться очки, буря знялася, і надіва кинулася, він впав, велика була троїна його. Suffer to be so now, thus become a substitute of your righteousness. It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. It is written again, thou shalt not tempt the Lord thy God. Yet again, Satan, it is written, thou shalt worship the Lord thy God, and him only shall serve. Repent, for the kingdom of heaven is at hand, follow me, and I will make you fishers of men.